що сьогодні хочемо вам засняти і показати сакуру в повному цвітінні. Ось така красуня, їй 4 роки, 5 рік, і вона з кожним роком все більше і більше. Такими бархатистими квітами. Тут зараз вона в повному розквіті. Чудової якості. Червонясте листя, сакура, сорт Канзан. Штамп, бачите, штамп міцний. Місце щеплення, бачите, ось тут. Тут воно вже зрослося. І зразу же від місця щеплення крона. І вон слідуюча з тої сторони. Наступна. Ще одна. І там далі ще одна. Ось така красуня. Нащеплення на дикі черешні. Дика черешня стійка, штамби до морозів. Я вам показую це для того, що я впевнений, що після війни Україна зацвіте, як ця прекрасна сакура. У мене 100% впевненість. Тому тримаємося. Ми обов'язково переможемо в цій несправедливій війні. І переможемо російських загарбників.